До новин хендмейду. Виставка ручних виробів школярів Слов'янська відбулась у станції юних техніків. Свої роботи презентували більше 100 юних майстрів. Професійні школярі підтверджує кількість нагороджених. Мы очень сильно их, как говорится, поощрили. Выписали аж 48 дипломов первой, второй и третьей степени. Отрадно то, что ребята повысили класс своих поделок. Это большая заслуга и учителей, и преподавателей. Після міського конкурсу найкращі роботи відправляють на обласну виставку. Там вже неодноразово наші діти посідали призові місця. Минулого року вирізана з дерева карта України, яку змайстрував з друзями Роман Лугачов, була першою. Наразі хлопець підготував скриньку. Для мене це не дуже складно, тому що я використовувався різьбою геометричною. Для мене вона не дуже складна, ну а по часу десь 2 місяці. Не менш цікаві і інші роботи. Наприклад, дівчата власноруч виробляють подарунки рідним та близьким. Я люблю робити ігрушки, робити буси. Я люблю літо. І щоб воно швидше наступило, я сплела цвіточки. А як ти їх робила? Я робила їх по схемці. А Роман все ж у своєму захопленні бачить майбутнє, адже роботи, виконані власноруч, завжди високо цінуються. Ручная работа очень дорого ценится, и поэтому я решил заняться именно резьбой.